Орендуючи будинок або купуючи квартиру, кожен мріє про затишок і комфорт. І невід'ємною частиною цього є базові потреби, адже усім точно необхідне тепло і гаряча вода щодня. Безперебійно, незалежно від пори року. Тож люди прискіпливо обирають джерело постачання енергії. Нині серед фаворитів – газ, адже це й економія і надійність. Та коли доводиться газифікувати житло від А до Я, чимало власників стають розгубленими. А дарма. У Волиньгазі пропонують комплексну пакетну послугу. Такою скористалися сім'я Чижуків із Боратина. У них якраз новосілля. Подружжя 10 років винаймало квартиру і нарешті переїхало в омріяний власний будинок. Мають діток, то головна вимога діляться, аби в оселі завжди було тепло. Аби кому довіритися не хотіли, адже в новому будинку, кажуть, хочеться, щоб все було зроблено якісно та надійно. Тож звернулися у клієнтський простір 104.ua. У нас діти. Нам головне було, щоб Поліна, так не можна, щоб було тепло, і ми розуміємо, що за комфорт потрібно платити. Пакетною послугою пані Руслана задоволена. Фахівці запевняє, привітні і справжні професіонали своєї справи. Тепер за тепло в оселі сім'я не переймається, адже газифікація будинку у надійних руках. Тебе скерують, тобі пояснять, ніхто тобі перед тобою не гримає дверима, і це тут було все, ну не знаю, для нас все було чітко, злагоджено, і в мене ніяких претензій. Вже хороші спеціалісти працюють, все доступно пояснюють. Працівники Волиньгазу запевняють, усі послуги надають якісно, оперативно та зі значною економією часу. До прикладу, коли з документацією все гаразд, то сам котел вам встановлять і підключать буквально за 2 години. Так. За даною адресою зараз встановлюється котел «Баймак». Це новий технологічний котел нового зразка, в якому використовуються економічні програми для того, щоб мати економію газу і економити на розході газу. Серед переваг пакетної пропозиції – кваліфіковані працівники, які пройшли навчання у партнерів, що випускають газове обладнання. Тож професіоналізм при роботі у вашій домівці гарантований. Також, якщо ви обираєте пакетну послугу, то від моменту звернення і до моменту пуску газу вас супроводжуватиме персональний менеджер, котрий надасть усю необхідну інформацію та розрахунки. Споживачу потрібно зібрати необхідний пакет документів – право власності на житло, паспорт і код, який ідентифікує особу, технічний паспорт, якщо є документи, на стару документацію. Пропонуємо їм нашу продукцію. Це є Баймак 104.ua, це є Демірдокум. Ми цікавимося площею, які газові прилади встановлені, чи є тепла підлога, скільки поверхів, скільки буде ванних кімнат, чи буде душовий. Згідно цього ми вже розраховуємо приблизно і пропонуємо на вибір декілька варіантів. Ми можемо запропонувати так само популярні котли, це є Вайленти, Боші, Арістони, Протерми. Комплексною послугою скористалася й Ольга Коломієць. Каже, дуже зручно те, що протягом усього часу вас супроводжує персональний менеджер. Та й опісля газифікації, у разі потреби, він теж на зв'язку. Це набагато зручніше, тому що ти звертаєшся в одне єдине місце, де є персональний менеджер, який, звичайно, що допоможе. Допоможе підібрати котел. І не тільки по вартості, а ще й по якості. Проконсультує щодо обслуговування, подальших дій. Тобто не потрібно бігати, ганяти по місту, все зручно, все в одному місці. Тож не зволікайте і звертайтеся до клієнтського простору 104.ua, де про все подбають замість вас та запропонують лише найкраще і найякісніше.